Но ремонты проведены глобальные. Вы можете оперировать цифрами? Ну, декілька слів я скажу, звичайно, що капітальні ремонти і здійснювалися і в минулі роки, активно почали проводитися ось в останні роки, звичайно. І якщо говорити про цей навчальний рік, то ми говоримо про 39 закладів, де будуть здійснені капітальні ремонти. Це і ви бачите із мережі, і Фейсбук, із нашого сайту. Розказують точно так і батьківська громадськість, і керівництво закладів. Це і їдальні, і санітарні вузли, осучаснені. Звичайно, підхід був спочатку, брали школи-тисячники, тобто там, де дітей більше понад тисячу. А поступово-поступово складений план дій на найближчі три роки, де ж які ремонти будуть проводитися у ці найближчі роки, 21-й, 22-й, 23-й. То, звичайно, як я вже сказала, це їдальні, санітарні вузли. Також дуже важливо, і ми розуміємо, що надважливо – це покрівля. Да? Тече покрівля, всі ремонти, що зроблені, зводяться на нівець. Тому і покрівлі також, як і поточні, так і, скажімо, капітальні ремонти, спортивні зали. Знову ж таки, от бачили, наприклад, і можете переглянути на сайті, наприклад, 31-ша школа, і спортивний зал можна переглянути у сучасному. І 134-та школа, і їдальні от буквально нещодавно бачили, і 136-та, і 142-га. І можна продовжувати і продовжувати цей перелік. Не говорячи вже про реновацію закладів, утеплення, тобто заміна вікон, що знову ж таки дуже важливо.